Вітаю в ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Через карантин, що запровадили від сьогодні у всіх навчальних закладах України і Хмельниччини до 3 квітня, навчальну програму школярі і студенти не наздоганятимуть улітку. Про це сказав сьогодні на брифінгу із питань профілактики поширення коронавірусу голова ОДА Дмитро Габінет. За його словами, частина тритижневого карантину співпадає із весняними канікулами, а 2 тижні учні і студенти навчатимуться дистанційно. Стосовно того, як бути батькам, які мають малолітніх дітей та працюють, то Дмитро Габінет порадив брати відпустки – планові та за власний рахунок. Ми вже також виходимо з ініціативою, але це потребує часу. Наша адміністрація щодо введення додаткових днів відпустки для осіб, які мають безпосередньо дітей віком до 7, наприклад, років, як це зроблено було в Польщі. Але це поза межами нашої компетенції та наша пропозиція. Але таке запровадження може тривати певний проміжок часу. Голова ОДА звертається до батьків-школярів із проханням стежити за своїми дітьми під час карантину. Оголошений карантин – це не канікули. Це не означає, що сьогодні діти, які не пішли до школи, мають проводити свій вільний час в закладах дозвілля, збиратися в клубах. Це означає, що треба проводити час або вдома, або на свіжому повітрі, але уникаючи масового скупчення людей. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання знань, заплановане на березень, переносять на квітень. Ірина Ковальчук, спеціаліст Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, розповіла, сьогодні близько півдня таке рішення оприлюднили у Українському центрі оцінювання якості освіти. За її словами, тестування з української мови і літератури відбудеться 4 квітня. Зрешти предметів – 11 квітня. Торговельні центри, продуктові та речові ринки на час карантину працюватимуть. Зі слів Дмитра Габінета, юридичної підстави зачинити їх немає. Стосовно масових заходів, то з кількістю 200 та більше людей такі заходи відмінять чи перенесуть. Дозволи проводити заходи із кількістю людей до 200 надаватиме комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Продуктами, розповідає голова ОДА, Хмельниччина забезпечена. Скуповувати їх немає сенсу. У нас є достатня кількість продуктів харчування, і навіть от вчора ми спілкувалися про те, що зникнення певних продуктів неможливо протягом місяця, навіть якщо люди масово будуть скуплювати щось в магазинах. Тому ця ситуація під контролем, поставки будуть, проблем з поставками продовольчих товарів точно не буде. Голова ОДА каже, на час карантину чиновники скасують особисті прийоми громадян. Їх переводять у телефонний режим. Дмитро Габінет також звертається до священиків усіх релігій та конфесій з проханням обмежити богослужіння чи кількість прихожан у храмах. Ми бачили вже приклади, які були в Україні і у наших сусідів, коли відбувалися певні, я зараз не буду акцентувати увагу додатково, але відбувалися певні заходи масового характеру, саме релігійного спрямування, які були, мали на меті, в тому числі, відвернення коронавірусу. Я закликаю вас, ми живемо в 21 столітті, маємо розуміти, що масовий захід не сприяє боротьбі з будь-яким захворюванням, яке поширюється таким чином, як коронавірус. За словами Дмитра Габінета, експрес-тести на Хмельниччину мають надійти на початку наступного тижня. На засоби індивідуального захисту медиків із резервного фонду області виділили 1,5 мільйона гривень. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні, яка визначена медичним закладом, де готові надавати допомогу хворим на коронавірус і де підготували 40 ліжок у боксах, працює цілодобова телефонна гаряча лінія за номером 70-43-61 у Хмельницькому. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я ОДА Тетяна Косовська розповіла, з жителями області на телефонному зв'язку перебуватиме черговий лікар. До нього можна звернутися у разі виникнення симптомів вірусу. За словами Тетяни Косовської, вирішується питання про налагодження ще однієї прямої телефонної лінії. Розглядала ситуація створення ще однієї додаткової гарячої лінії щодо проведення дезінфекційних засобів, і це вже є компетенцією Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Тому що на сьогодні питання дезінфекції є актуальними. Окрім того, що дезінфекція має проводитись власне особами у приватному приміщенні, йде мова про посилення дезінфекційних засобів у місцях масового скупчення, це торгівельні культурні заклади, це автоперевізники, це автотранспортні підприємства тощо.
Священика, у якого підозрювали коронавірус, уже виписали додому. Про це Суспільному розповіла головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, стан чоловіка, у якого був грип та двохстороння пневмонія, не викликає наразі у медиків занепокоєння. Тому він був і виписаний з лікарні. Нагадаю, як повідомляло Суспільне, 4 березня до Хмельницької міської інфекційної лікарні звернувся 44-річний чоловік, який повернувся із паломництва у Греції. У нього була висока температура. Наступного дня, 5 березня, стан чоловіка погіршився і він був переведений до реанімації. У хворого одразу відібрали аналізи для перевірки на коронавірус. Увечері 6 березня Оксана Піддубна розповіла, що результати аналізу на коронавірус у чоловіка негативні. Продуктами харчування Хмельниччина забезпечена. Продуктові та речові ринки, торгівельні центри на час карантину працюватимуть у звичайному режимі. Про це сьогодні сказав голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За його словами, юридичної підстави зачинити їх немає. Наша знімальна група відвідала центральний продовольчий ринок обласного центру після оголошення карантину. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться о 19-й. Сорок три автівки для поліцейських офіцерів громад передали сьогодні на Хмельниччині. Область – п'ятий регіон України, де працює програма «Поліцейський офіцер громад». Кандидати на цю посаду у Хмельницькій області пройшли відбір, навчання у Львові та стажування на Дніпропетровщині. Наразі на Хмельниччині працює 20 станцій поліцейських офіцерів громад, ще 15 планують відкрити. Більше про обов'язки поліцейських офіцерів громади та вартість новеньких авто для них дізнавалась Дарина Денисенко. Оксана Козловська каже, вона єдина жінка – поліцейська офіцер громади на Хмельниччині. Розповідає, працюватиме у Гуменецькій ОТГ Кам'янець-Подільського району. Аби отримати роботу поліцейського офіцера, пройшла відбір, навчання та стажування. Перший етап в нас був, це була співбесіда. Після чого ми пішли на тестування, і після тестування в нас був поліграф. Після висновків трьох етапів ми були всі централізовано, хто пройшов, доправлені до міста Львова на проходження навчання, яке тривало 2,5 місяці. Після чого ми були направлені у Дніпропетровську область, де проходили стажування. З бюджету Гуменецької ОТГ для забезпечення робочих місць надали більше 100 тисяч гривень. Про це розповів заступник сільського голови громади Олександр Кирилюк. За його словами, ми сьогодні отримали дві автівки з трьох необхідних. Бюджет ОТГ робилося, купувалося приміщення, робився ремонт, відповідно, все за кошти громади. Тільки от що автомобілі нам дають офіцерам безкоштовно. Підписали меморандум, потім відповідно був конкурс на заняття вакантних посад. Нам по нашій ОТГ положено 3 поліцейських, але конкурс був 12 чоловік. Дві автівки сьогодні отримала й одна з найбільших ОТГ України – Дунаєвецька міська, каже голова громади Веліна Заєць. Додає, згоду мають отримати ще дві. У громаді передбачено 7 посад поліцейських офіцерів. Наразі працюватиме 4 правоохоронці. На їхнє забезпечення з бюджету тергромади взяли 250 тисяч гривень. Ми для них в громадах створили робочі місця, ми забезпечили їх технікою, оргтехнікою і меблями, а вони вже будуть працювати на нашу громаду. Вона є однією з найбільших громад в Україні, вона складається із 51 населеного пункту і в громаді проживає 38 тисяч 600 жителів. Стежитиме за правопорядком у Дунаєвецькій ОТГ Богдан Бойко. Каже, у поліції працює 3 роки. Як поліцейський офіцер громади співпрацюватиме з населенням, з місцевими органами самоврядування, швидке реагування на повідомлення громадян, покращення безпекового порядку, режиму. Хмельниччина стала 5-ю областю, де запрацювали станції поліцейських офіцерів громад, каже заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. За його словами, середня ціна автівки для поліцейських офіцерів – 450 тисяч гривень. Чоловік додає, машини закупили у Нацполіції, іншим забезпечує громада. Громада виділяє кошти для своєї безпеки, це робоче місце. Деякі громади купляють автотранспорт. Тобто ми даємо машину, ми даємо робоче місце, для того, щоб він поліцейський не їздив там, відділок поліції і так далі. Він постійно працював, на роботу приходив до себе в громаду, проживав там і мав автомобіль для того, щоб бути мобільним. Працювати у громадах поліцейські офіцери розпочнуть від сьогодні. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.